слово героя. На віки слава, усвідки ми воїн, що залишились на боротах. «Слава героям» – так називається один із півтора десятка творів Віталія Тарасевича. У ньому автор розпівує героїчну боротьбу українського народу за справедливість. «Смотрел новости, переживал, сопереживал, как-то хотел выразить свою мысль, ну и вот выложил ее на текст». Останні два роки Віталій Тарасевич провів за стінами Городищенської виправної колонії. Нині 32-річний чоловік своє покарання розцінює як можливість змінити життя на краще. Тому вільний час присвячує творчості, пише тексти до пісень у жанрі хіп-хоп. «Свободне від роботи час. Ну, зараз сподіваємося, благодаря нашій доблесній адміністрації нам як-то дадуть можливість більш офіційно, в нормальних умовах це робити. То я це все роблю, ну, десь... на улице, где-то на спальном помещении. Для мене це, ну, на російській мові самовираження свого какого-то там внутрішнього міра, ну, состояние души. Розвивати творчі здібності Віталію допомагає адміністрація колонії. За словами психолога, від психоемоційного стану засуджених напряму залежить їхня здатність змінюватися. «У нас існує кімната психоемоційного розвантаження, де ми проводимо засудженими тренінги, індивідуальні, групові психокорекційні заходи. Також сеанси психоемоційного розвантаження для покращення їхнього психологічного стану. Також залучаємо їх до творчих видів діяльності. Є засуджені, які дуже чудово малюють, також беруть участь у різних виставках». «Адміністрація має чітку мету – не дати засудженому чи тому часу, який призначений для його відбування, закопати свій талант. Тому одне з головних завдань нашої установи, взагалі один з головних методів та принципів виправлення і є розвиток їхніх здібностей, природних обдарувань». Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».